Ночной клуб «Итака» пока расширять свои владения не будет. После возмущения в социальных сетях мэрия отреагировала на появление настоящего променада в воде вблизи Аркадии. Работы по строительству настила приостановлены. Будет ли снесен пляжный нахолстрой, неизвестно. На території пляжу Аркадія між траверсами номер 20 першої черги та траверсом номер 1 другої черги орендарем ТОВ «Одіссей 2017 розпочато було роботи з облаштування настилу. Даний настил виконувався без будь-яких дозвільних документів, а це відсутність затвердженої схеми дислокації інвентарю та підписання паспорту пляжу на його відкриття.